Тарас Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий. Реве та стогне Дніпр широкий. Сердити вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору, і смар ден виглядав. Неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав. Та ясень, ой, ще треті півні наспівали, ніхто ніде не гомонів. Січів гаю перекликались, та ясень раз у раз крипів.